Російська промисловість перетворюється на пшик. Буквально. Адже ледь не щодня на території сусідньої федерації ми спостерігаємо пожежі, які зжирають та перетворюють на попіл фабрики та підприємства. Так от сьогодні за Перебріком великий вогонь охопив черговий завод. Що там виробляли та чи будуть тепер взагалі щось виробляти далі, розповім просто зараз на каналі «Січас». Отже, за даними російських засобів масової інформації, уранці 12 вересня спалахнуло підприємство в місті Салават в Башкортостані. Іронія в тому, що воно є одним із найбільших промислових центрів цієї Російської Республіки. Виробляє це підприємство бітум. Це такі мінеральні комплекси, горючі органічні речовини, які слугують незамінним матеріалом у будівництві і активно застосовуються при монтажі покрівлі та укладанні асфальтного покриття, наприклад. У Російській Федерації стверджують, що займання відбулося за територією цього от об'єкта ТОВ «Девон» заводу мастильних матеріалів, а саме спалахнуло за однією з версій мазутна яма, яка не використовувалась. На такому поясненні горіння наполягають принаймні у МНС країни-агресора. Але фокус в тому, що ця копанка розташовується поруч із цистернами, у яких зберігалося пальне. Площа загоряння, як повідомляють рятувальники, становить близько 300 квадратних метрів. Все місто затягнуло густим чорним димом. Можна лише уявити, який над будинками стояв токсичний запах. Про постраждалих ніхто не зізнається. Кажуть, ніхто поранень не отримав і до медиків не звертався. До гасіння загалом залучалися 31 особа та 12 одиниць техніки, у тому числі від МНС Росії 23 особи і 7 одиниць техніки. Станом на 11:40 вівторка було відомо, що вогонь вже локалізували. Ну а тепер здогадайтеся, яка причина надзвичайної ситуації, яка підняла на вуха все місто і не тільки. Достеменно сказати, чому там запалало, ніхто не може. Про причини поширення вогню інформації наразі немає. Однак, попередньо, це порушення техніки безпеки під час проведення робіт. Десь ми таке вже з вами чули. Наприклад, ось буквально вчора на Росії горіли двічі. Сильна пожежа розбушувалася у підмосковному Подольську, просто поряд із будівлею Державної інспекції безпеки дорожнього руху. Вогнем тоді охопило 3 легкові транспортні засоби, гараж та сарай. А слідом перехопив естафету Краснодар. Там тліло та смерділо 700 квадратних метрів складу. Що саме зберігалося, тримається у секреті, але пабліки російські публікують відео з місця події. Тому відвертітися, що все добре там, не вийде, адже займання, як то кажуть, на обличчя. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, коментар під цим роликом. Не забудьте про свою вподобайку та підписку. Нам дуже важливі ваші реакції. Ну і продовжу запальними кадрами ранкової бавовни. Обіцяю без спойлерів, ви це маєте побачити самостійно, тому нумо дивитися вже за мить. У анексованому росіянами Криму щось відбувається. У вівторок, 12 вересня, телеграм-канали Півострова повідомили, що там люди чули гучні звуки, схожі на вибухи. Де саме кримчанам та російським гостям зіпсували душевну домашню атмосферу, розповім просто зараз на каналі «Січас». Зранку у тимчасово окупованому Севастополі пролунав потужний вибух. Про це написали тамтешні мешканці у своїх спільнотах. Деякі відео потрапили у мережу. На них проглядається чорний дим над містом. Кажуть, там розпочалася пожежа. При цьому російські пабліки стверджують, мовляв, це якась труба регулярно димить кіпцявою. Наразі невідомо, що саме і де вибухнуло. Окупаційна так звана влада півострова поки не коментувала інцидент. Хіба що у, знову ж таки, так званого в лапках радника глави Республіки Крим Олега Крючкова, як завжди, все планово. Так от і сьогодні, протягом дня, нібито планово спеціальні служби будуть проводити знищення вибухонебезпечних предметів у селищі Жовтневе та Старому Криму. Менше з тим, про вибухи сповіщають і мешканці Красноперекопського району на півночі півострова. Про це пише, наприклад, паблік під назвою «Кримський вітер», що за бабах на південний захід від Красноперекопська, питають там. Цікаво ось що.
Одразу після гучних звуків, від яких вкотре здригнулися колаборанти, окупаційні війська росіян підняли в небо свою бойову авіацію. Гелікоптери зафіксували на камери очевидці, а на подробиці такої тривожності будемо ще чекати. Дуже цікаво, з чого б це загарбники задіювали свої вертушки. Ну, поки що невідомо, що саме і де вибухнуло. Зазначається принаймні, що найбільше цей грюк відчули села Доленка, Воїнка, Новопавлівка, Братське, Новомиколаївка та Орлівське. Нагадаю, днем раніше кримські партизани показали місце зосередження гелікоптерів армії Російської Федерації під містом Севастополь, яке ми згадували вже щойно. Члени українського партизанського руху АТЕШ відвідали військовий аеродром росіян, і їм вдалося пробратися просто таки на летовище Кача, яке розташоване на півночі окупованого нині Криму. Більше того, партизанам навіть вдалося зафільмувати скупчення російських гелікоптерів. Зазначається, що на відео можна побачити вертолітний майданчик, який заповнений технікою окупантів. Партизани додали, що залізних пташок на аеродромі стає дедалі менше, і ще нині трохи вістей із самої Федерації. Безсоння охоплює мешканців прикордонних Курщини та Білгородщини. Так, губернатор Курської області Роман Старовойт учора близько півночі заявив, що росіянам солодкі марення перебили безпілотники. Пише він у себе в Телеграм таке, зацитую. У результаті атаки українських дронів у населеному пункті Рильське в адміністративній будівлі на вулиці Леніна пошкоджено дах, вибито скло у двох будівлях. Причому вперіщило аж двічі. За годину цей чинуша Путіна додав. У адмінбудівлі пошкоджено дах, вибиті шибки в кількох вікнах, знову ж таки на тій самій вулиці, але, як він стверджує, постраждалих немає. Під обстрілом, знову ж таки, буцімто Збройних сил України потрапило і село Спорюдашине Грайворонського міського округу вже Білгородського регіону. Постраждалих знову таки нібито немає, про це каже місцеве ЦБ В'ячеслав Гладков. Ушкодження виявлено у двох приватних будинках, у хатах вибиті вікна, посічені дахи та фасади, а також пошкоджено господарську споруду та лінію газопостачання. То хто там у кого стріляє? Є версії? Напишіть, будь ласка, їх у коментарях. Не забувайте про свою вподобайку, підписку нашому каналу. Нам дуже важливо бачити ваші реакції, адже ми працюємо для вас, тому обов'язково пишіть, як вам такі сповіщення і відео.